Також і в липні. Купуйте холодильник або морозильну камеру «Атлант» та отримуйте повну гарантію до 2030 року. Акція. Реєструйтеся на сайті та вигравайте 10 тисяч гривень. Коли ваша дитина готова до нових відкриттів, важливо, аби поруч був той, кому можна довіряти. Ніжний бісквіт Барні без барвників та консервантів, а лише з добре знайомих інгредієнтів. Барні. Більше довіри, більше відкриттів. Кавказька, азіатська, італійська. Холодильники для будь-якої кухні світу. Купуй зі знижкою до 30%. Eldorado.ua. Кунфі. Number one. По домашнім гаджетам. Соковитий стрій.